зникати в річці Рось. Запасів питної води у Білій церкві та Умані вистачить на кілька діб. Перешкоджати проникненню радикалів. СБУ посилює контроль на кордоні з Молдовою. Колись вандалізм, тепер мистецтво. Як народжуються українські мурали? Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Туба на сході країни минула без втрат. Загалом зафіксовано 26 ворожих обстрілів. Російські бойовики били з важких мінометів та артилерії. Найбільше вогневих ударів окупанти завдали на півдні Донеччини. У відповідь українські захисники поранили 10 найманців і знищили одиницю військової техніки, повідомили у штабі. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано вже 2 ворожих обстріли. На кожен обстріл противника підрозділ об'єднаних сил відповідають адекватно. На передовій напередодні побував наш кореспондент Геннадій Вівденко. Його репортаж далі. Вставляємо карту пам'яті, підключаємо телефон. Командир роти, позивний «Фартовий», тільки-но привіз коробку з пошти з безпілотником до місця неподалік своєї позиції. Витратив на нього власну премію за знищення бойової техніки противника. Премія була в малому розмірі. Це було прийнято моїм рішенням. Безпілотний літальний апарат, квадрокоптер, за допомогою якого ми зможемо більше аналізувати дії противника. Все відбулося позаминулого місяця з відстані майже в 3000 метрів. Допомогла обладнана нашими єдина система оптичного нагляду за противником. Фартовий влучив керованою ракетою у вантажівку російських найманців з боєкомплектом. Йому премії б не вистачило на вкрай важливий коптер. Допоміг командуючий об'єднаних сил, надав заслуговану премію. Фартовий захищає батьківщину з початку визвольної війни на сході. Коптер дуже важливий, тому що місцевість повністю все позеленіла, видно тільки противника спереді. А що робиться в глибині оборони противника, не видно. Це за допомогою нього ми зможемо побачити все, що він там планує і робить. Фартовий тільки-но сам закінчив курси управління квадрокоптером. Зараз планує навчити помічника-побратима. Є нагальна потреба. Знову наші траншеї обстріляли з великокаліберної артилерії. Побратими Фартового на передовій показують свіжі вирви із заборонених калібрів ствольних гармат та мінометів. Прольотів було десь 15. Також під час обстрілу бився вогонь зі стрілецької зброї та крупнокаліберних кулеметів. Заборонено з мінськими домовленостями і використовується противник. В тур пустили, не було цього. Ну, це вже, ну, у нас було предупреждено, що завезли їм в тури і будуть роботи. У районі північніше нашої Авдіївки готуються до загострення ситуації. Противник риє окопи впритул до наших позицій. Ротний командир Фартовий не шкодує, що витратив свою бойову премію на таку ключову перевагу на своїй ділянці оборони України. Працюємо на перемогу, і я вважаю, що він нам дуже пригодиться. Він буде корисніший тут, чим я ці гроші потрачу на себе. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. У Криму знову хвиля обшуків, які проводять російські силовики. Про це повідомляють кримсько-татарські активісти у Фейсбук. За повідомленням громадського об'єднання «Кримська солідарність», так звані слідчі дії заходи відбуваються стосовно активістів кримсько-татарського руху, яким закидають зв'язки з забороненою в Росії організацією «Хізбут-Тахрір». Кількох із них силовики вивезли у невідомому напрямку. Обшуки влаштували у Алушті, Строганівці, Білогірську та в інших містах і селищах анексованого півострова. Сьогодні мають оприлюднити результати аналізу води в річці Рось на вміст хімікатів. Про це повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Зранку у Білій церкві та Умані воду постачають із резервуарів. Її запасів вистачить на кілька діб. Рятувальники рекомендують не купатися, не ловити рибу та не випоювати худобу в акваторії Росі. Аварія у Вінницькій області сталася напередодні. Автомобіль без номерних знаків, який нелегально перевозив інсектициди, перекинувся та впав у річку. Уся риба у ній загинула, а хімікати течією понесло далі. Автомобілі каністри з хімічною речовиною підняли на суходіл.
Техногенна комісія визначає подальші дії. У поліції розповіли, хімікати викрали з агропідприємства області. Відкрите кримінальне провадження. До Бангладеш вилетіла українська консульська група. Вона має з'ясувати деталі затримання 6 українців, яких звинувачують у шахрайстві. Напередодні в адміністрації президента відбулася зустріч з їхніми родичами. З'ясувалося, 29 травня 6 українських громадян вирушили з Бердичева у туристичну подорож. За 2 дні зв'язок із ними перервався, а згодом повідомили про їхні затримання. Поліція звинуватила українців в махінаціях з банківськими картками. Вони нібито діяли у складі злочинної групи разом із громадянами Румунії та Болгарії. СБУ посилює контроль, розвідувальний режим на в'їзді до Молдови. У службі кажуть, хочуть запобігти проникненню до Молдови радикалів із Росії для можливої дестабілізації обстановки. Напередодні Київ закликав Кишинів уникати силового протистояння Україні і запропонував вступити у ролі посередника для залагодження суперечки між демократичною партією, яка утримує контроль над урядовими інституціями, та новообраним кабінетом міністрів на чолі з Майєю Санду. Нагадаю, нині у Молдові урядова криза. Парламент розпущений, але депутати розходитись не збираються. Політичні супротивники закидають одне одному узурпацію влади. Ця історія триває від лютого, коли після парламентських виборів у Молдові жодна з політичних сил не отримала достатньої кількості голосів для формування уряду. За законом, на створення коаліції відводилося 3 місяці. По закінченню цього терміну, а саме 7 червня, президент Ігор Додон мав би розпустити парламент та призначити нові вибори. Однак робити цього не став. Ба більше, 8 червня, тобто вже після дедлайну, у парламенті приголомшили заявою про нову коаліцію, куди увійшли проросійська соціалістична партія Додона та проєвропейський правий блок АКУМ, від якого на посаду прем'єра вже висунули Майю Санду. Коаліціянти – раніше непримирені, ідеологічні супротивники – у такому союзі нічого дивного не вбачають. Люди, які живуть в Молдові, відрізняються поглядами, ідентичністю, геополітичними особливостями. Але те, що сталося в парламенті, доводить, що ми можемо знайти речі, що нас об'єднують, тому що це те, що нам потрібно тут, вдома, в Молдові. Я впевнений, що ефективність нового уряду залежить від вас і можливостей Майї Санду. Натомість Конституційний суд Молдови тимчасово відсторонив Додона від влади, наділивши президентськими повноваженнями прем'єра Павла Філіпа, члена Демократичної партії. Той, попри запізніле створення коаліції, підписав указ про розпуск парламенту та призначення нових виборів. Та новоспечена парламентська більшість розходитися не збирається. Ми звертаємося до всіх державних робітників і працівників правоохоронних органів з проханням ігнорувати незаконні накази тих, хто намагається узурпувати владу. Парламент Молдови, обраний 24 лютого 2019 року, вимагає від Демократичної партії вилучити своїх найманців з державних установ. Тим часом прихильники Демократичної партії вже встановили намети під владними будівлями в Кишиневі та закликали усіх небайдужих стати на захист демократії в країні. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Нинішній президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв перемагає на виборах глави держави. За підсумками екзитполів, він отримав понад 70% голосів. На другому місці опозиційні політики Амірджан Косанов та Данія Еспаєва. Вони мають 16 та 5,5% відповідно. Активність виборців сягнула 77%. Нагадаю, позачергові вибори відбулися на тлі гучних акцій протесту. За день на демонстраціях в Алматы та Нур-Султані затримали близько 500 людей. Вони виступали проти відомих наперед результатів голосування. Зв'язок в обох містах працював із перебоями, у столиці прикрили рух центральними проспектами. Щорічні військові морські навчання «Белтос» за участі 18 країн-членів НАТО і партнерів блоку почалися в акваторії Балтійського моря. До маневрів залучили майже 500 кораблів і підводних човнів, 40 літаків і вертольотів та 8,5 тисяч військовослужбовців. У рамках навчання заплановані десантні операції, а також боротьба з наводними і підводними силами потенційного противника поблизу кордонів Росії. Триватиме вишкіл до 21 червня.
Три російські видання «Відомості», «Комерсант» і РБК вперше вийшли з однаковими першими шпальтами. Вони присвячені переслідуванню кореспондента інтернет-видання «Медуза» Івана Гулнова. 7 червня його затримали у Москві за звинуваченням у збуті наркотиків. За це передбачене позбавлення волі від 10 до 20 років. 8 червня суд відрядив Гулнова під домашній арешт до 7 серпня. Журналіст свою провину категорично заперечує. Каже, наркотики підкинули, а справу фабрикують через його останнє розслідування щодо похоронного бізнесу в Росії. Йдеться, зокрема, про поділ багатомільярдного ритуального бізнесу між кримінальними авторитетами, силовиками та державою. У невинуватості Гулнова впевнені його колеги з редакції «Медузи». На його підтримку також виступили відомі журналісти, телевізійники, актори і музиканти. Серед інших – Борис Гребінщиков, Леонід Парфьонов, Ксенія Собчак, Володимир Познер, Константин Хабенський та багато інших. Сложно. Все это как в кино. Никогда не думал, что бывает в своих экранах. Прочитав столько книг. Спасибо большое всем. У вас минута, и как понад 650 людей загинули у Лівії від початку боїв за столицю Тріполі. Серед них 41 цивільний. Такі дані наводять Всесвітня організація охорони здоров'я на своїй сторінці у Твіттері. Водночас майже 3600 людей дістали поранення, зокрема 126 мирних жителів. Нагадаю, військове загострення у Лівії триває з 4 квітня. Тоді Лівійська національна армія, очолювальна генералом Халіфою Хафтаром, почала наступ на Тріполі, де засідає сформований за підтримки ООН уряд країни. У відповідь вірні урядові війська розпочали операцію «Вулкан гніву». Україні, нагадаю, панує двовладдя. Уряд і парламент розміщуються у різних частинах Лівії та функціонують незалежно один від одного. У Триполі міжнародний визнаний уряд національної єдності. У місті Тобрук – парламент, який повністю спирається на лівійську національну армію Хафтара. Шестеро людей загинули, 16 зазнали травм внаслідок масштабної ДТП у Польщі. Поблизу міста Шецин на північному заході країни зіткнулися 6 легковиків і вантажівка. Після зіткнення спалахнула пожежа. Автошляхи в районі аварії перекрили. 4 постраждалих доправили до лікарні. Одна людина у критичному стані. Що спричинило трагедію, наразі невідомо. В американському Далласі, штат Техас, будівельний кран упав на багатоквартирний будинок. Щонайменш одна людина загинула. Ще 6 постраждали. Їх ушпиталили. На місці працюють рятувальники. Інцидент стався через сильні пориви вітру. У цьому регіоні зараз штормова погода. Місцевих жителів попередили про загрозу торнадо. Тисячі венесуельців кинулися до Колумбії після відкриття кордону. На переходах утворилися довжелезні черги. Юрми людей прямують до сусідньої країни по харчі та медикаменти. За даними колумбійських прикордонників, станом на обід 9 червня з боку Венесуели державну межу перетнули 18 тисяч людей. А 8 тисяч уже встигли повернутися. Кордон між Венесуелою та Колумбією повністю закрили у лютому 2019 року, коли голова парламенту Хуан Гуайдо спробував доправити гуманітарні вантажі з інших країн. Президент Ніколас Мадуро назвав його ініціативу спробою підготовки військового перевороту. В Японії влаштували оригінальні перегони для офісних працівників. Учасники змагаються між собою, не встаючи з офісних стільців. Як це відбувається та яку нагороду отримують переможці, розповість Катерина Кравець. На випередки на стільцях. У невеличкому японському містечку Ханюші у префектурі Сайтама відбулися перегони на офісних стільцях. Ідея започаткувати незвичне гран-прі виникла 10 років тому. Уперше їх влаштували у місті Кіото. Засновник Цюйоші Тахара каже, на це його надихнули перегони «Формула-1» та змагання на витривалість під назвою «24 години Лемана». Я хотів зробити те, що до мене ніхто не робив. У мене на той час була чимало ідей та неабияка уява, тож в результаті вийшло поєднання швидкості та витривалості. І це можна влаштувати на вулицях будь-якого міста.
Під час перегонів поміж собою змагаються команди по три людини. Учасники мають здолати двогодинний швидкісний марафон. Офісні стільці мають принести з собою, так само, як і вдягнути захисну екіпіровку, аби уникнути значних травм. Учасники кажуть, найефективніша тактика – їхати спиною вперед, відштовхуючись ногами. Жодних обмежень для участі немає. У нашій команді батьки чи діти разом ходять до школи. Ми вже брали участь у перегонах минулого року, тож вирішили знову спробувати свої сили. По правді кажучи, мене заманило тим, що буде дуже весело, але потім все тіло неабияк боліло, попри те, що здавалося б, це дуже легка справа. Мені дуже подобається те, що кожного разу на змагання приходять чимало глядачів, уболівальників. Вони нас дуже підтримують, особливо під час долання поворотів. Це вкрай зворушливо. З-поміж 55 команд, що взяли участь цього разу у стільцевих перегонах, заслужену перемогу здобули торішні чемпіони з Кіото. Додому поверталися не з порожніми руками. Переможцям, окрім почесної грамоти, також урочисто вручили 90 кілограмів рису. По 30 кіло на кожного члена команди. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». На суходолі й на воді протестували у Венеції. Активісти вимагали заборонити круїзним лайнерам заходити у лагуну, де розташоване місто. Адже великі судна небезпечні для гондольєрів і можуть зашкодити історичним спорудам на узбережжі. Приводом для мітингів стала аварія лайнера минулої неділі. Він вийшов із ладу та врізався у причал і прогулянковий катер. Місцева влада пообіцяла розглянути вимоги протестувальників і найближчим часом ухвалити прийнятне для всіх рішення. У Лівані влаштували генеральне прибирання. По всій країні розчищають пляжі та прибережні води. Це ініціатива Міністерства навколишнього середовища. Участь в акції взяли 5 тисяч волонтерів. Організовано наводять лад на понад сотні пляжів. Зібране сміття сортують одразу, частину віддають на переробку. Забіг проти домашнього насильства влаштували в Мадриді. Участь у ньому взяли сотні охочих. Серед інших – прем'єр Іспанії Педро Санчес. П'ятикілометрову дистанцію він здолав удвічі повільніше, ніж переможець – за 29 хвилин. Внесок за участь у перегонах становив 10 євро. Усі зібрані гроші передадуть організаціям, які допомагають жертвам насилля в родині. Джигітування та конкур. На Київщині кінні змагання об'єднали з трюковим шоу. Продемонструвати свої вміння з'їхалися найкращі спортсмени з усієї країни. Перешкоди долали досвідчені вершники, а от трюками дивували юні. Репортаж Івани Іліної. Уперше на коня цю тендітну дівчинку посадив батько, коли їй виповнилося 3 роки. Він і ознайомив її з кінним спортом, тож у свої 11 Катя вміє тримати рівновагу, лоднає з тваринами та не зважає на кількість синців після тренувань. Спочатку я почалася робити просто перемахи, потім робила легкі трюки, потім більш складніші. І це все я робила спочатку на шагу, на лісі, а потім на галопі. Треба не відхилятися від коня, щоб не відійти від нього, не впасти. Триматися на мишцях. Такі трюки мають назву джигітування. Його демонструють здебільшого для розваги глядачів під час кінних спортивних змагань. Джигітовка, або як у нас в країні більше прийнято називати, козацький герць – це вміння козаків. Чи кавалерії будь-якої країни, вправно скакати на конях. Це свого роду бойове мистецтво на коні. Опанувати базові трюки для джигітування, розповідають спортсмени, можна за 10 днів. Утім, аби взяти участь у такому змаганні, як конкурс, долання перешкод верхи, потрібні роки. Це роки тренувань, це не легкий спорт, це не велосипеди, знаєте, не железо, це у них... Это лошади, у них тоже есть душа, сердце и мозги, у них есть характер. И нужно учиться годами справляться с этим всем, доверие лошади заслужить и талант. Лошадь – это друг, и надо договариваться с ними по-хорошему. У конкурі спортсменів оцінюють, вони здобувають призові місця та їздять на чемпіонати.
Є різні правила для різних маршрутів, але в основному це чистота і резвость. Тобто чистота – це всадник має перепрыгнути, не повалив препятствия, за це начисляються штрафні очки. І резвость – це він має уложитися в норму часу. Найголовніше у кінному спорті – витривалість, швидкість, терпіння та вміння правильно керувати твариною. А це, кажуть вершники під силу, не всім. Івана Іліна, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер». Голяка на велосипеді. Близько сотні людей без одягу проїхалися вулицями Мехіко. Такий захід у мексиканській столиці влаштовують щороку. Цього разу своїм зовнішнім виглядом учасники вирішили привернути увагу до засилля автомобілів. Двоколісний транспорт у місті ще недостатньо популярний, тож велосипедисти часто наражаються на небезпеку. Колись вандалізм, тепер сучасне мистецтво. Команда молодих художників уже десятиліття прикрашає вулиці столиці неймовірними стінописами. Вони перші українські митці, які розписали потяг мурал. Як народжується ідея та з якою метою працюють малярі, дізнавалися мої колеги. В Україні слово «мурал» уже давно на слуху. Ці арт-об'єкти можуть з'явитися будь-де. Столична багатоповерхівка чи закинутий завод. Для сучасних митців це полотно, де вони творитимуть. В принципі, мурали – це ті ж картини, просто великі дуже. А будь-яка живопись – це мистецтво. Дмитро муралами зацікавився ще з студентства. Проте страх висоти ставав на заваді мрії, адже доводиться працювати на висоті десятків метрів над землею. Я завжди всю життя боявся висоти, але мені завжди хотілося створювати якісь великі розписи. І мені прийшлося перебороти свій страх. Їх команда розписала більше 10 тисяч квадратних метрів. Каже, якщо колись таке мистецтво викликало невдоволення, то зараз, навпаки, своєю метою вважають позитивні емоції городян. Наше суспільство переходить на інший рівень розуміння мистецтва вуличного. Я намагаюся зараз створювати такі мурали, які не будуть викликати якихось негативних емоцій у людей, які будуть радувати їх і дарити улыбки. Бажання дарувати людям яскраві враження спонукало до створення унікального потяга муралу. Це перший поїзд, який був повністю розписаний українськими художниками. Вони всі сині, і нам захотілося різнообразити це. Тому ми задалися такою ціллю – зробити такий подарунок і показати, що наші українські художники теж можуть щось. Щоб вкрити малюнками усі вагони, знадобилося півтонни фарби та тиждень часу. Розмальовували майже цілодобово. Мар'ян теж працював над цим проєктом. Каже, такий вид мистецтва цікавий, проте й небезпечний для здоров'я. Взагалі, по правилам техніки безпеки і по самобезпеки депо, це дуже технологічно складне місце, де працюють люди. Тому що провода везде висять і везде велике напряження. До кінця року художники обіцяють реалізувати ще два проєкти, які не розголошують. Переконують, вони будуть ще масштабнішими. Олексій Пшемиський, Тарас Пилипець, Магда Кривов'яз, Андрій Ярковой. Новини, телеканал «Інтер». В Україну знову йдуть грози та зливи, а подекуди триватиме спека. За даними синоптиків, литиме та гуркотітиме в західних і в деяких північних областях. У Тернопільській, Хмельницькій і Вінницькій очікують підвищення рівня води у Дністрі. Нарешті ж території спекотно. Повітря подекуди прогріється до 34 градусів. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. Побачимось на «Інтері».